Вітаю вболівальників. Сьогодні у нас п'ятий тур чемпіонату Києва 23-24. Дюж 17 грає в гостях у команди Поділ. Щойно пролунав стартовий свисток. Погода у нас дуже, можна сказати, мерзотна. Дощ, вітер, дуже зимно. Сподіваюся, кращим чином вплине на гру. Може, хлопці будуть грати динамічніше, швидше бігати, аби зігрітися. Минулого разу ми зустрічалися з Подолом також у них на полі, але у форматі 4+1. Тоді ми в нічю зіграли 2-2, здається. Так, зараз м'яч на половині поля Подолу. Ковальчук. На Ковальчука дав пас голкіпер Подолу. Ковальчук не пройшов. Намагався пройти, віддати пас. Тут аут. Войтенко аут вкидає. Так, показує арбітр, буде кутовий. Войтенко буде виконувати кутовий. Перелітає м'яч в штрафний майданчик. Не доросли ще до такої подачі хлопці. Зросту ніяк не вистачає. Юрчук пресингував. Ковальчук. Обрізають трохи. Величко забирає м'яч. Вводить довгий пас на Холмецького, мабуть, міг би бути цей пас. Юрчук головою на Стемблівського, Стемблівський бореться. Відворіт. Не звикли ще хлопці до такої погоди, але, здається, їм норм. Вболівальники померзли, але хлопці грають. Холмецький. Важкувато сьогодні знімати. Поділ намагався розвинути атаку, продовжує атаку. Віддає пас, небезпечно. Войтенко не дає пройти, блокує пас. Кутовий. Вболівальники можуть під навісом хоч сховатися. Відворіт. Хочу подякувати глядачам за перегляди, лайки. Це мотивує, підтримує. Значить, я це не дарма роблю. Величко відворіт.
тим близький. На Ковальчука. Ковальчук опиняється на газоні. Поділ з м'ячем. Холмецький перехопив довгу передачу на вісну. Вовк ваут вибиває. Юрчук. Там арбітер збирався свиснути. Юрчук тут штрафний удар буде. Арбітер до цього збирався свиснути, але побачив, що м'яч залишився у нас, тому не свиснув. Вовк буде виконувати цей штрафний удар. Нагода для Дюш 17 забити. Ай, стійка рятує. Поділ. Непогано виконав удар, але врятувала стійка. Холмецький. Знову палять гравці подолу. Войтенко буде на цей раз виконувати. Висока. Сьогодні Войтенко висока б'є. Навіс з кутового також був високий. Поділ з м'ячем. Знову намагались розрізну передачу та куди-то, але не пройшла. Любчук з м'ячем. Віддає вперед, поділ перехоплює. Читалась ця передача. Небезпечно, не треба не дати вдарити. Вичоворіт. А, не зрозуміло, що показує, чи відворіт, чи кутовий. Ну, величко, здається, там зачіпив м'яч. Ще один кутовий. Сороченко поборовся. Громов прокидав собі на хід, але трохи далеко закинув, не встиг нас догнати м'яча. Величко відворіт на половину поля подола. Холмецький може нас догнати. Заблокували, не дали йому нас догнати м'яча. Вибачте, сьогодні тяжкувато знімати, вітер, тому трошки буде картинка дергатись. Юрчук. Вперед на Войтенка.
Ковальчук перехопив. А от для подолу. Холмецький перший на м'ячі між ніг прокинув. Да! Воу! Молодець, Войтенко добив. Холмецький там прокинув між ніг, ударив. 1-0. 10 хвилин зіграли в першому таймі. Так, зараз заміна замість Ковальчука. Виходить на дебютний свій м'яч Кушніров. Ой, м'яч, матч. Кушніров перший раз грає за перший склад. До цього грав за 12-й рік наших. Гол! Юрчук, другий гол. Забуває. Пройшла хвилина буквально після першого голу. І, судячи з вигляду, трошки поплили гравці подолу. Засмучені. Воротар також там. Тенка. Але попереду ще півтора тайму, тому розслаблятися дуже зарано. Войтенко. Кушніров, Юрчук. Навеличка. Величка вперед. Громова. Бабенко. Віддавав на Громова. Слабка трохи передача. Відворіт. Юрчук відбирає. Войтенко вперед на Кушнірова. Не встигає на цю передачу. Бореться до кінця. Трошки схвалив там. Ззаду отримав по ногах гравець подолу. Половина першого тайму позаду, 2-0. Бабенко. Бабенко зайшов в кут. Аут для Діж 17. Баглай на Юрчука. Юрчук приймає. Проходить. Віддає на Бабенка. Під праву ногу, йому незручно було, він у нас. З лівої ноги вміє добре пробити, правою не завжди в нього виходить. Поділ небезпечно, правильно підказують вболівальники, не дати бити треба. Вибачте. Ударили, але повз ворота м'яч проходить. Величко буде вводити від воріт. Сказав я, що поплили гравці подолу. Ні, насправді було пару атак зараз. Таких небезпечних для нас. Тобто намагаються відігратися. Thank you.
от для дюж 17 тепер. Темка кидав вперед, Шміров прокинув вперед, далі поборовся, Бабенко, а ось і ліва нога Бабенка, 3-0. Ну, цього разу у нас гра пішла краще, ніж минулого разу, коли ми грали з Бабеном. Баглай на Бабенка намагався прокинути, перехопили цю передачу, поділ. Аут буде вводити поділ. Ой, там залишили одного гравця. Дали змогу пробити, але, на щастя, повз ворота. Ну що, знову за 6 хвилин, а то й менше, 3 голи забили хлопці. Так, це у нас Чернуха вийшов. На заміну я не помітив коли. З м'ячем. Сороченка перехопив. Юрчук назад на Величка. Величко вперед. Центр. Там Чернуха боровся. Порушення правом. Сороченко намагався в центр вибити, але підкрутився м'яч. Аут для подолу. Чернуха віддає на Кушнірова. Кушніров. Аут для дюж 17. Кушніров на Юрчука. Юрчук вперед на Чернуху. Чернуха! По стійку пройшов. Не аж близько було, близько. Поділ, розвиває атаку, Юрчук зупиняє, збаглаємо цю атаку. Юрчук. Ну тут знову отримує по ногах, штрафний удар. Сороченко буде виконувати. Стенлійського Сороченко віддав. Сороченко вперед. Юрчук. Вперед між гравцями намагався дати. Сороченко, Мельниченко. Вперед вибиває. Юрчук перехоплює Чернуха. Вперед прокидував собі, але не встиг. Хмельницький. Хмельницький в підкаті в нього. Намагалися знову. Хмельницький влучає в голкіпера. Юрчук головою вперед. Yeah.
вперед, величко забираю. Величко на фланг на Холмецького. Зайду, атакували Холмецького, відібрали м'яч. Вовк вперед, Стемлівський набігав на м'яч. Мельниченко головою. Вовк вперед. Удар по воротах, сейв від Величка. Ну, насправді, не ніс великої загрози цей удар. Намагається атакувати Поділ. Від воріт Величка буде вводити. Аут для Дюш 17. Вовк кидає на Холмецького, перехопили цю передачу. Юрчук відбирає м'яч. Холмецький. Холмецький проходить знову там між ногами, прокидає. Мельниченко перехопив передачу, перевів в аут. Вболівальники. Мельниченка підчепили, ззаді за ногу. Арбітер мовчить. Красномовна така. Надпис такий красномовний на спині арбітра. Дюш Поділ. Але насправді поки явних таких претензій ніяких немає. Справді судить. Вводить м'яч в гру, але не зовсім вдало. І тепер сейвить. Небезпечний був момент. Арбітер розводить руками. Там пошкодження отримав Сороченко, здається. Сподіваюсь, все добре буде, зможе повернутися до гри. Величко вводить від воріт, Чорнуха відбирають. Дядюш 17 буде аут. Мельниченко, а Стемлівський в аут. Все там Холмецький перехоплює, прокинув собі, не встигає трохи. Докан на Стемлівського, Стемлівський повз ворота. Чіпив гравця Подолу, тому в принципі Стемлівський влучив у воротах. Буде виконувати кутовий від воріт. Зараз десь має бути свисток про закінчення. А, не від воріт. Ви
25 хвилин вже Юрчук вийшов на цей пас. Аут, глядюш 17. Підказують арбітру, що час. Перший тайм, 3-0, наші попереду. Другий тайм, зараз буде свисток про початок другого тайму. Ковальчук на плекан на Юрчука. Вийшла трохи передача, перехопили. Небезпечно, сейвить Величко. Величко на половину поля подолу. Громов намагався наздогнати цей пас. Величко буде вводити від воріт. Хаумецький з правої ноги, ударчик низом, але голкіпер подолу був на місці. На половину подола знову перехоплюють. Ковальчук бореться. Не вийшов м'яч за межі поля. Поділ є по воротах. Величко знову вперед. Вмотивований вийшов поділ на другий тайм, вже кілька атак провели. Можна сказати, небезпечних. Знову навіс. Хомецький перехопив цю передачу на Юрчука. Юрчук прокидує Холмецькому. Холмецький повз ворота там, аби хтось був замкнути, якби встиг. Або вже площину воріт треба. Поділ. Вовк на Громова. Да, погода дуже мерзотна. Так, чи... Штрафний удар буде виконувати Дюш 17. Величко розбігається. На Вайтенка. Вайтенка на Громова. Можна бити? Б'є. Але голкіпер зреагував на цей удар. Щось дуже сильний вже дощ пішов. Злива, можна сказати. І то не та злива, що була в Черкасах на Австралія Кап, яка освіжала. Дуже зимно, вітряно. Але нічого, хлопці грають.
Ромов вдарив, відлучаю гравця по голові. Бабенко вперед намагався між гравцями. Бабенко закинути. Лущук на Холмецька закидав. Трохи не точно. Холмецький відбирає м'яч і опиняється на газоні. Мені здалося, що його скосили там. Баглай одразу ж надав обробити м'яч. Громов. Кушніров на Войтенка намагався віддати. Холмецький. Холмецький в газоні опиняється. В підкаті чисто Бабенко відбирає м'яч, але втратив Войтенка. Баглай відбирає, відштовхує на Войтенка. Точна передача. Войтенка. Бабенко відбирає м'яч. Віддає вперед, але там нікого немає з наших. Голкіпер подолу забирає м'яч. Поділ розвиває атаку. Навіс. Але виходить за межі поля м'яч. Відберіг Величко. Вилучаю гравця подолу. Поділ атакує правим флангом. Бабенко зустрічає. Заблокував цей удар Кушніров. Юрчук віддав на Холмецького. Така розрізна передача. Холмецький здалеку б'є. Голкіпер відбиває. М'яч залишається у дюж 17, навісний такий, чи то удар, чи то передача від Громова. Громов на Холмецького. Холмецький на Юрчука. Юрчук йде вперед. Розрізна передача на Войтенка. Ще одна нагода була. Тримали там Войтенка руками. Міг бути і пенальті. Контратака подолу, втрачають м'яч. Дюж 17 має вводити аут. Баглай на Юрчука по флангу. Юрчук повертає на Баглая. Дюж 17 має вводити, так все вірно. Арбітер помітив. Така трошки спірна ситуація, якщо з іншого ракурсу. З мого ракурсу було видно, що аут має бути для дюж 17. Так, подбив з м'ячем. Втрачає м'яч, аут для дюж 17. Войтенко буде. А, віддає Баглаю. Баглай. Закидає на Войтенка по флангу. Там Войтенка головою в центр скидав до штрафного майданчика, але хто? Юрчук проходить до штрафного майданчика. Треба було вже бити. О, там Холмецький підкосив гравця подолу.
виходить Ковальчук на поле замість Юрчука. Литенка хотів вітати на Ковальчука, але заблокували цю передачу. Громов. Поділ. Такой майже в центрі поля м'яч. Штрафний удар виконує Бабенко. В площину воріт майже Ковальчук. Майже добив. Пропустив я трохи, що там, чому був штрафний удар, поки боровся із парасолькою. І вітром. Кушніров вперед, але на гравця подолу. Баглай головою вперед. Вальтенко, Ковальчук. Поборолись, відібрали м'яч. Холмецький набігає. Віддав на Вайтенка. Вайтенка повертає на Холмецького. Але перехопили передачу гравці подола. І буде аут для Дюж 17. Кушніров кидає на Громова, повертає на Кушнірова, Кушніров вперед, там на Чернуху закидав, Войтенко, гра лежачи, сперечаються там гравці, поділ тут атакує, залишили, ну так. Трохи непорозуміння у нас в захисті відбулося, влучило один в одного. 3-1. Половина першого тайму, ой, другого тайму, перепрошую, позаду. 12 хвилин залишається зіграти в другому таймі. Це ще раз доводить, що не варто. Другий гол пропускають. Не варто розслаблятися. Бо поділ також може огризається, так би мовити. Також може забити. Кушніров віддавав на Чернуху, але в аут. М'яч пішов. Юрчук. Ковальчук. Баглай вперед. Зберігає м'яч. Боротьба така. Ковальчук на Баглая. Баглай Ковальчуку. Тут бажаю жовтих.
Мабуть, в арбітра нема. Карточка. У нього тільки жовтий свисток. Карточок нема жовтий. Ковальчук буде виконувати. Вайтенко. Юрчук переправляв. Б'є. Голкіпер. Юрчук головою. Так, ну треба збільшувати перевагу. Бо... небезпечно може бути. Що там таке? Не зрозуміли. Чому, звісно, арбітр, мабуть, схвалили проти Юрчука. Ковальчук влучає в гравця подолу. Відбирає. Повертає м'яч. Від воріт має бути. Чи кутовий? Від воріт. Величко від воріт. Вайтенко міг би. Не пропустили його до м'яча. Вовк. Юрчук з м'ячем віддає на Стемблівський. Стемблівський думав, що хтось там інший підбере, але вся передача адресувалася саме на нього. Вайтенко з Баглаєм обігрались непогано. Вайтенко в падінні пробиває площину воріт, але голкіпер на місці. Поділ з м'ячем. Стемблівський. Вовк заблокував пас. Мені здалося, що зачепив м'яч п'ятку гравця подолу, але можу помилятися. Жорстко грають корпусом проти Чорнухи. Трохи плутає сторони арбітр. Вайпа показує в одну, потім міняє рішення в іншу сторону. Центр на Вайтенка, Вайтенка на Вовка, під ліву ногу, класно, ой, в дев'ятку йшов цей м'яч. Вовк непогано, чітко в дев'ятку летів м'яч, потягнув голкіпер. Вайтенка проходить двох гравців. Перестає дощити. Поле мокре. Величко відбирає. Небезпечно було.
трішечки вперед, він близький. Холмецький корпусом зіграв, відбирає м'яч. Непогано на Стемблівського, Стемблівський намагався вдарити, заблокували цей удар. Так, кутовий буде виконувати Вальтенко, 5 хвилин у нас залишається другого тайму. Там рука була, ну, але вона притиснута. Притиснута була рука, не знаю, це вже на розсуд. Ковальчук з Тимлівського викинув, Юрчук з м'ячем. Виходить, віддає на вперед Вальтенка. Кіпер забирає. Давай. На Вайтенка. Вайтенка. Давай. До кінця поборовся. Заробляє аут для Дюш 17. Вальтенко. Небезпечна контратака. Юрчук рятує. Відворіт, здається, сказав. Відворіт, сказав арбітер. Мабуть, відчував якусь провину. Тепер нам підіграв трошки. Хоча, можливо, там після того, як Юрчук вибив м'яч, зачепив гравця подолу. Вальтенко ні, хоче зайти. Хоче зайти в ворота з м'ячем. Знову Вальтенко вперед. Штрафний майданчик віддавав непоганий пас, але там не змогли завершити цю атаку ударом. Трохи більше 2 хвилин залишається в другому таймі. Вовк. Величка вперед на половину поля подолу, чітко на Вальтенка, вже бити. Не вийшов удар. Ковзнув м'яч з ноги трохи. Ковальчук корпус ставить. Віддає в центр, небезпечно перед ритмом. Не дати вдарити. Дають бити. Кутовий. Небезпечна була атака подолу. Кутовий буде виконувати поділ. Величко вибиває. Ще один удар. Ковальчук головою. Величко забирає. Не поспішати. Треба не поспішати. Тут півхвилини залишилось. Але Величко вірить в наших хлопців і хоче, щоб перевагу збільшили, щоб ще один гол забили. Контратака подолу. Ковальчук накатив.
цей ведь величко чітко під поперечко йшов цей м'яч. Небезпека знову була біля наших воріт. І зараз має бути цей невірний від аута, віддають аут для Віч 17. Підказує наш тренер, що час уже. Баглай. Баглай прокидає класно на Войтенка по флангу, так по під лінією. Все. Три-два, перемагаємо. Вболівальники задоволені. Дякують нашим гравцям.